Поїздка на море обернулася трагедією для сім'ї чернівчан. ДТП прикувало до лікарняного ліжка 13-літню дівчинку та її батька. Про страшну аварію та мрії матері знову побачити посмішку своєї дитини. Далі в сюжеті Ірини Шевчук. Трагічним для сім'ї Петровських стало 3 серпня цього року. Родина їхала з друзями на відпочинок до Болгарії автівками. Ми їхали спереді, вони ззаді. Буквально 5 хвилин я їх бачила, і тут ми їх вже потеряли з зору. Почали дзвонити, телефонувати, ніхто не брав трубку. Виїхали там трошечки далі по дорозі, побачили, що вже швидкі їдуть, гелікоптери, МЧС їхні румунські. Аварія прикула до лікарняного ліжка 13-літню доньку жінки та її чоловіка. Вона була найважча відразу, бо весь удар пішов назад на неї. Її звідти витягнули і забрали зразу гелікоптером в Румунії у центр лікарню по нейрохірургії. Ми там місяць лікувалися, нас там стабілізували і відправили на Україну вже для реабілітації. Наразі Ксенія лікується в Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. Медики розповідають, разом із медикаментами дівчинці дають знеболювальне. Це добре, що є біль. Ви розумієте, якщо вона тиждень назад не реагувала абсолютно ні на що, і вона була в такому стані, ми називаємо це вегетативний стан, тобто абсолютно без ніяких ознак. Тепер кожен день для матері дівчинки – випробовування. Вдома однорічна дитина та прикутий із численними переломами чоловік. Важко, вже всі сльози проплакала, стараюся триматися, щоб не плакати біля дитини. Вона все відчуває. Ксюша би зараз була дуже весела, в неї багато друзів, які щоразу дзвонять, пишуть, хочуть прийти сюди до нас в гості. Ну, поки такий стан дитинки, реально важко, щоб її хтось таку бачив. Мені важко, я розумію, що вона би теж не хотіла, щоб її таку бачили. Попереду довга реабілітація, та Інна не втрачає надії. Молиться кожен день за свою родину та просить допомоги у небайдужих. На харчування тільки те, що ми зонди виводимо, то 500 гривень. Харчування плюс ліки. Буває 1000, буває 1200, буває 800, 600, 1500. Це все не передбачуємо. Хотіла би по небайдужих людей попросити, і надалі би нам трішечки фінансово допомогли. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.